Добрий вечір на 12-му каналі. Традиційно, що понеділка у цій вечірній порі ми говоримо про наше із вами здоров'я в проєкті «Телемедицина». Сьогодні торкнемося такої дуже важливої теми, як нирки, їхнє здоров'я, підтримка їхнього здоров'я і все ж таки, чому виникають камені у нирках. Про це сьогодні нам розповість лікар-нефролог. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Гостем цього ефіру стане Віктор Дорецький. Він є завідувачем відділення нефрології Волинської обласної клінічної лікарні. Дякую, що ви сьогодні завітали, і сподіваюся по максимуму з вами обговорити питання здоров'я нирок. Дякую, що запросили. Це вперше, коли запрошують поговорити про здоров'я нирок. Ну, про себе ще трошки більше скажу. Кандидат медичних наук і доцент кафедри сімейної медицини факультету післядипломної освіти Львівського національного медичного університету. А ось перед тим, як ми розпочнемо, я ще звернуся до глядачів, тому що вони зможуть доєднатися до нашої розмови за номером телефону, який бачите на своїх екранах 0800 42 012. Усі дзвінки за цим номером абсолютно безкоштовні на всій території України. Окрім того, паралельно із трансляцією на телебаченні є і трансляція у Фейсбуці, де ви можете ставити свої питання вже повідомленням. Я буду стежити за цим і обов'язково обговорю із лікарем, який сьогодні до нас завітав. Пане Віктор, тож питання найцікавіше, в принципі, напевно, для тих людей, які прогулювали біологію в школі, як працюють нирки? Яким чином відбувається очищення вологи, яка потрапляє в наш організм? На це питання знає відповідь достеменно тільки Господь Бог. Значить, пару слів про нирки. Парний орган, зазвичай у самців, вагою 200, інколи 300 грамів, потрібний самцям для того, щоб виводити продукти життєдіяльності. Нирки насправді не тільки екскреторний орган, тобто той, який виводить шлаки з організму. Нирки підтримують водний баланс, раз. Приймають участь у в обміні всіх речовин, тобто білків, жирів і вуглеводів, підтримують електролітний баланс, забезпечують гомеостаз організму, в тому числі приймають участь в регулюванні pH. Ну, а найголовніша функція – це все-таки виведення продуктів життєдіяльності. Крім того, мабуть, не всі знають, але нирки приймають участь ще в кровотворенні, і при хворобах нирок виникають такі розлади кровотворення, як анемія. І крім того, нирки приймають надзвичайно важливу роль в регулюванні артеріального тиску. І тому при захворюваннях нирок дуже частим симптомом буває артеріальна гіпертонія. Крім того, я вже частково сказав, що нирки приймають участь в обміні електролітів, але вони приймають участь ще і в підтриманні, вірніше, в регулюванні фосфорно-кальцієвого обміну. І тому при хворобах нирок в одних випадках виникають камені, про які ви говорили, а в других випадках може розвиватися остеопороз, тобто зменшення кальцію в кістках, внаслідок чого вони стають більш крихкими. Тобто це те, що от по-простому, коли люди говорять, що вимивається кальцій з організму. Це ось те, що ви... В якомусь намилиженні можна і так говорити. Але як все-таки відбувається ось ця фільтрація і от через що? Чи це кров, яка потрапляє в нирки і вже там очищується волога, чи це якимось іншим чином відбувається? Значить, ну, зазвичай ми споживаємо приблизно 1,5 літра рідини на день. Це мається на увазі не обов'язково, якби, окремо рідину. Вона поступає в організм із твердою їжею. Крім того, в організмі утворюється і ендогенна вода. Нирки складаються з так званих морфофункціональних одиниць, тобто таких комірок, і кожна з яких забезпечує, власне кажучи, функціонування цих нирок. Скільки тих комірок? Література пише по-різному. Пишуть, що в кожній нирці і 1 мільйон, і 2, і 3. Я зустрічав різні дані, але суть не в тому. Їх у нас як мінімум 2 мільйони. Значить, нирка має дуже цікаву таку будову.
основою чи основною частиною цієї комірки, яка називається нефрон, є така от сітка капілярів. Значить, там приблизно 40-60 цих таких капілярчиків дрібних. І коли кров перетікає через ті капіляри, то під впливом більшого тиску в капілярах здійснюється фільтрування крові. Значить, нирки працюють без зупинки, без вихідних. І без відпустки. І без відпустки. За хвилину фільтрується літра 200 мл крові. Це значить 20% крові проходить за хвилину через нирки. З іншого боку, це свідчить і про велику важливість нирок. Тобто кожні 5 хвилин кров нашого організму очищується повністю завдяки ним. Це правильно. А за добу це буде 400 раз. Так що таким чином. Але в порожнину капсули Боумела-Шумлянського, це є там така структура, яка оці, ці капілярні петлі, так би мовити, зверху огортає, фактично попадає плазма крові. Без формених елементів, тобто без еритроцитів, без червоних кров'яних тілець, і без лейкоцитів, без тромбоцитів, і без крупнодисперсних білків. Значить, потім це називається первинна сеча. Потім оця рідина, тобто первинна сеча, проходить ще шляхом канальців, там ближчих і дальших, тобто вони називаються проксимальні, дистальні. І одним словом, під час цього проходження 98-99% рідини всмоктується. Всмоктуються важливі речовини, а деякі зайві ще виділяються. Це називається секреція і реабсорбція. І на виході із профільтрованих за одну хвилину, бо фільтрат приблизно 100 мл, то на виході за хвилину кінцевої сечі, тобто вторинної, тобто ту, яку ми вже всі бачимо, залишається 1 мл. Угу. Отже, реабсорбція становить в нормі 98-99%. От таким чином. Зрозуміло. Ну і от далі вже давайте говорити безпосередньо про те, коли нирки можуть турбувати. В стандартному режимі, як ви вже розповіли, вони працюють, і це означає, що все добре. Але от я сьогодні вирішив запитати в своїх колег, що можна запитати в лікаря, який лікує нирки. І мені відповіли дуже просто. Чого вони можуть боліти? І от таке питання, я думаю, дуже часто ставлять і вам на прийомі. Чому болять нирки? Нирки зазвичай будуть боліти тоді, коли вони збільшуються, коли розтягується їхня капсула, коли в нирках є запальний процес, бактеріальний запальний процес, тоді, коли нирки перерозтягуються. Такі ситуації теж бувають. А від чого тоді це може бути? Значить, зазвичай це відбувається тоді, коли наступає закриття сечовидільного каналу. Не сечовипускного, а сечовидільного каналу. Тут різні причини можуть бути. Це може бути перекриття каменем, раз. Далі перекриття пухлиною, два. Далі можуть бути закиди зворотні. Нашою мовою це називається рефлюкси. Тобто зворотній закид із сечового міхура в нирку. Це може бути аденома простати або пухлина простати, або пухлина, або камінь сечового міхура. Значить, в нормі, як ви вже тільки що сказали, нирки зазвичай не болять. Дуже часто пацієнти заходять, коли їх питаєш, що їх турбує, кажуть, болять нирки. Значить, при цьому вони вказують на біль поперековій ділянці. Біль поперекової ділянці абсолютно не завжди означає, що тут саме задіяні нирки. Треба пам'ятати, що зазвичай в осіб такого середнього, старшого і похилого віку болі в попереку пов'язані з так званим остеохондрозом хребта. Вони носять вторинний характер. Тобто це такі невралгічні болі. Це є раз. Далі. Треба пам'ятати, що у жінок і радіація, тобто відбиття, так би мовити,
значить, в поперекову ділянку відбувається при наявності запальних процесів яйників. Тобто це теж не треба забувати. Ну, а в чоловіків, відповідно, при наявності захворювань простати. Тобто, ще раз підведемо підсумок, що болі в попереку – це абсолютно не означає, що хворі нирки. Але як тоді відрізнити? Тому що в мене була подібна ситуація. От я вже думав, напевно, болять нирки. Щось таке от болить, вже декілька днів сходив до сімейного лікаря. Вона сказала, ну, напевно, десь продуло, чи там щось розтягнув таке. Ну, окей, це мене заспокоїло. Але от я так подумав, як відрізнити цю біль просто десь там в попереку, тому що так сталося, старість прийшла в моєму віці. Чи це от все ж таки нирка і віддає через якісь проблеми в ній? Ну, Богу дякую, вам до старості ще далеко. Це раз. По-друге, все-таки, мабуть, найголовніше, треба звертатись до фахівця, бо людина сама себе не може оцінити об'єктивно, навіть начитавшись в інтернеті. А з грубша можна, міркувати наступним чином. Якщо болі позиційні, тобто вони пов'язані з якимось положенням, поворотами, то вони носять такий от вторинний неврологічний характер. Можливо, я не зовсім точно вживаю слово неврологія, але в всякому разі корінцевий характер. Зрозуміло. Ну, і вік має значення. Ми вже мали перший телефонний дзвінок, як мені підказують колеги, але людина не захотіла виходити безпосередньо в ефір, спілкуватися з нами. Втім, питання щодо кухонної солі. Скільки її можна вживати, в якій кількості, і чи шкодить вона справді, напевно, коли мається на увазі, перебільшено на нирки? Ну, питання правильно задано. Абсолютно правильно. Коли я вчився в медичному інституті, то нас вчили, що треба вживати не більше, як 10 грамів. Що людина в нормі повинна вживати не більше, як 10 грамів солі на добу. Тепер переглянуто. Ця позиція переглянута. Вважається, що не більше, як 5 грамів, цього достатньо. Цього достатньо. Для внутрішніх потреб організму достатньо. Достатньо хлориду натрію, який міститься в продуктах харчування. Це таке зменшення споживання солі буде призводити і до зменшення рівня артеріального тиску. Ну, ви кажете в продуктах харчування, тобто вже навіть не досолювати. Не досолювати. Тобто цих 5 грам вистачає, в принципі, в продуктах, які ми там споживаємо. А якщо ми вже використовуємо сіль додатково, то це вже понад норму і це вже не зовсім добре. Ні, це солити... Ну, тут важко вгадати. Mm-hmm. Тут не вгадаєш. Ми ж не знаємо, скільки в конкретному продукті якої є солі і скільки. Ну, припустимо, я там споживаю за день 5 грамів солі зі звичайної їжі протягом дня. Я думаю, що цього достатньо. Але, окрім цього, я люблю дуже солону їжу. І десь собі все підсолюю, там, приперчую і так далі. Це вже негативно впливає на мій організм, тому що в результаті, я думаю, виходить грамів 10, а то й більше. Якщо ви здорова людина, то негативного впливу не буде. Але треба в даний момент. Але треба думати про те, що може бути через 5-10 років. Тобто зменшення споживання кухонної солі – це, в принципі, стратегічне завдання. Без цього можна обійтись. А на що це впливає? Безпосередньо на камені ось в нирках? Ні. Споживання кухонної солі в основному впливає на... рівень артеріального тиску, ну і зрештою може впливати на розвиток, на появу, розвиток і посилення серцевої недостатності. Зрозуміло. Ще одне питання – це про холод, який людина може переносити, і після цього теж іноді болять нирки, ну, теж так говорять люди. Чи десь там в ноги змерзли, чи то десь там на холодному посиділи, чи щось подібне. Чи пов'язано це і безпосередньо із тим, що нирки можуть боліти? Перебування на холоді знижує імунітет. І при цьому можна дійсно отримати одну з тих трьох хвороб, про які я говорив, які дають проекцію в ділянку попереку. Це і аденексит, і простатит, і пілонефрит, і цистит. Так що тривале перебування на холоді, ну... Не бажано, не бажано. Треба берегтися. До речі, хочу наголосити молодим людям, особливо дівчатам. Вони хочуть, щоб фігура в них була така, знаєте, струнка. От, бо вони хочуть бути привабливими, вони так розуміють оту привабливість. Дуже коротенькі якісь кофточки носять. І не раз їдеш
в громадському транспорті, або бачиш, як йдуть по вулиці, поперек голий. То може влітку так? Ні, це буває і восени. Це буває і восени. Слава Богу, що не взимку. Угу. Так що треба одягатися, не дивлячись на вік. Тобто, я так зрозумів, не тільки ноги повинні бути в теплі, але й поперек. Але й поперек повинен бути в теплі. Я зрозумів. І от тоді одразу питання про правила здорових нирок. Ми перед ефіром з вами про це спілкувалися, і є чимало пунктів, які можна відстежувати одразу, якщо їх людина порушує, що могло статися з нирками. Ну і зрештою, якщо їх дотримуватися, то, звісно, нирки будуть здоровими. Що сюди входить? Що потрібно робити, щоб мати здорові нирки? Можна я про день нирки трохи скажу? День нирки започатковано в 2002 році, а Україна до цього долучилася в 2006 році. Чому громадськість світу, медична громадськість, в першу чергу, звернула увагу на нирки? Тому що хронічні захворювання нирок дуже часто закінчуються нирковою недостатністю. Це є раз. Вони тривалі, ці хвороби. Це є два. Це вимагає ресурсів суспільства. Незалежно від системи там, політичної, економічної і так далі. Гемодіаліз, тобто один з видів замісної ниркової терапії, дуже дорога річ. І от вирішили зробити такий день нирки для того, щоб привернути увагу громадськості. Мусимо сказати, що це у березні відзначається, в другий четвер березня. Другий четвер березня. От. І тоді ж почали помаленьку формулювати і проблеми, які пов'язані з нирками. Кожен день нирки, кожного року він присвячується якійсь окремій темі. То гострі ниркові недостатності, то хронічні, то лікування анемії, то трансплантації, то донорству добровільному і так далі, і так далі. Взагалі проблеми донорства. Ну і були сформульовані такі рекомендації, що кожен може зробити для здоров'я своїх нирок. Я їх різні бачив. І 6, і 8, і 10, і 12, і 13. От спеціально, щоб не забути, то я їх роздрукував до нашої передачі. І от зачитаю. По-перше, треба дотримуватися таких простих правил. Підтримувати фізичну форму та вести активний спосіб життя. Регулярно займатися фізкультурою. Для нирок це не менш важливо, ніж для серця. По можливості, це 15-30 хвилин в день, або по одній годині три рази на тиждень. Більше рухатись, ходити пішки, по можливості не користуватись ліфтом і так далі. Іншими словами, природа нам мстить за нашу гіподинамію. Треба рухатись. Тобто ближче бути до природи. Менше лінуватися. Людина, до речі, лінива істота по натурі. Далі, контролювати рівень цукру і ліпідів в крові. Що значить контролювати? Треба, коли звертаєшся до лікаря, значить, треба наголошувати на цьому. А лікар, зрештою, і без прохання пацієнта це повинен зробити. Далі, контролювати артеріальний тиск. Зменшення вживання алкоголю теж може знизити кров'яний тиск. Теж може. Все залежить від того, скільки людина споживає. Угу. Тут є ряд дискусій з цього приводу. Ну, вважається, що одна доза, це 30 грамів, це не шкодить. З іншого боку, я вже зустрічав публікації, що взагалі не треба вживати алкоголь. У всякому разі, наука в цьому питанні працює, але не більше, ніж одна доза. Якої ви теорії дотримуєтесь? 30 мілілітрів чи взагалі нічого? Я вам скажу більше. В 9 країнах світу було проведено дослідження, і там от розбіглися думки вчених. Одні пішли на банкет, а інші ні. Ні, в одній країні це було 30 мілілітрів, в другій було і 60, і 70, і так далі. Я вважаю, що алкоголь все-таки треба вживати дуже мало, тобто, очевидно, не більше тої одної дози. А згідно з німецькими даними, вважається, вони, до речі, провели таке дослідження, що ця одна доза навіть зменшує рівень білка в сечі. Але коли я про це колись сказав на загальному обході, то один пацієнт так голосним, шепотом: «Доктор, доктор, а можна вас щось питати?» Я так повертаюся: «Прошу, доктор, а можна оту тижневу дозу за раз?» Ну, це наша ментальність, на жаль. Добре, які ще правила тут? Далі, наступне. Контролювати вагу, тобто тримати її в межах необхідного діапазону.
Це можна порахувати, кожен може порахувати по індексу маси. Якщо не вміє, сімейний лікар підкаже, як це зробити. Далі, більше вживати овочів, фруктів, обмежувати висококалорійні продукти, виключити консерви, не зловживати сіллю і м'ясом, ми про це говорили. Значить, харчування повинно бути здоровим по калорії, тобто не перевищувати калораж, не палити, не вживати регулярно надмірну кількість медикаментів. У нас дуже багато людей, на жаль, коли мають якийсь біль, дуже люблять вживати так звані нестероїдні протизапальні засоби. І ми стикаємося з ураженням нирок, яке викликано саме цими медикаментами. Далі, вживати більше рідини. Це коли нема протипоказів, звичайно. В спеку це 2-3 літри води, прісну воду, зелений чай, ниркові фіточаї можна, натуральні компоти, морси можна. Захищати себе від контактів з органічними розчинниками, важкими металами. Вони всі мають токсичну дію пряму. Інсектицидами і фунгіцидами на виробництві побуті. Не раз зустрічали ми ситуації гострої ниркової недостатності, коли пацієнти її отримували після обробки картоплі від колорадського жука. Користуватись захисними засобами треба. Не зловживати перебуванням на сонці, не допускати перехолодження поперекової області органів тазу, ніг. Інформувати свого лікаря, якщо у вашій родині обтяжена спадкові щодо високого тиску, цукрового діабету або хвороби нирок. Далі, бути уважним до зміну сечі, якщо вона має такий хмаркуватий вигляд, хмарки, хлоп'я російською мовою, смердючий запах, пінистий характер, забарвлена у колір коли або кривава, або якщо сечоспуст завдає болю, то необхідно негайно звернутися до лікаря. Далі, для хвороб нирок, особливо в пізніх стадіях, на жаль, характерні симптоми анемії. Це підвищена втомлюваність. Людина дивиться в дзеркало, бачить, що вона якось бліда, блідіша, ніж зазвичай. Легко виникає задишка або запаморочення. То в цьому випадку може мати місце недокрійне ниркове походження. Тут не можна зволікати, бо я говорив, що, на жаль, цей симптом в пізніх стадіях. Ну і перевіряти функцію своїх нирок, якщо має місце один або більше факторів високого ризику. Або, а це тиск, це цукровий діабет, це серцева недостатність. Ну і регулярно проходити медичні обстеження, які дозволяють оцінити стан нирок. Загальний аналіз сечі, креатинін крові, УЗД раз на рік. Ми з вами ще поговоримо безпосередньо про дослідження і що саме вам, як лікарю, дозволяє стежити за здоров'ям нирок і безпосередньо розуміти, що ж відбувається в організмі пацієнта. А далі я пропоную перейти до такого питання, як камені. Ви перед ефіром сказали, що невідомо, як вони утворюються взагалі, і поки що наука до цього не дійшла. Але все ж ми говоримо про те, що там надмірне вживання деяких продуктів може до цього призвести. Ну, питання, це проблема, яка дійсно не вирішена ще наукою. Пов'язували із наявністю там жорсткої води. Вона, до речі, на Волині в нас має підвищену жорсткість, у нас багато заліза. Але в радянському, колишньому Радянському Союзі найбільша частота сечокам'яної хвороби була якраз в республіках Середньої Азії. Ну, чим можна пояснити? Можна пояснити тим, що там спека, там різко континентальний клімат, і влітку дуже спекотно. Відповідно, багато рідини втрачається з потом, і ми і видихаємо рідину. Ось, і сеча, тоді вона дуже така концентрована. Це можна порівняти із варенням, до якого додається цукор. Тобто це насичений або гіпернасичений розчин. Основна теорія, яка пояснює утворення каменів, це теорія так званої білкової матриці. От якщо якась там порошинка попадає, я для прикладу все варення беру, попадає в перенасичений розчин, там починається кристалізація, яка лавиноподібно наростає. От щось приблизно подібне має місце і в нирках. Багато досліджень проведено і встановлено, що немає жодного каменя без мікробного тіла. До речі, треба сказати і згадати про нашого місцевого волинського вченого Федора Васильовича Зузука,
не знаю, де він зараз. От, але він написав, він займався і кандидатською, і докторською дисертацією, він досліджував мінералогію от каменів, які утворюються при сечкам'яній хворобі, і згідно з його висновками, не було каменя без мікробного тіла. Тобто, має місце декілька факторів. Інфекційний, тобто запальний процес в нирках, тобто наявність мікробного тіла, далі насичений або перенасичений розчин у вигляді висококонцентрованої сечі і можливі ще порушення відтоку сечі, або, як ми кажемо, пасажу сечі. От, бо вони, зрештою, приводять до перших двох причин. Це три головні речі. А якщо говорити про харчування, чи воно впливає на утворення каменів? Тому що раніше, до того, як ми, перепрошую, почали про це говорити, я думав, що навіть і сіль на це впливає. Тобто, чим більше солі ми їмо, тим більше от солі там відкладається, і відповідно з нею утворюється камінь. Кухонна сіль не відкладається в нирках, вона виводиться. Ще можна було б... Тобто явних таких от продуктів явних харчування, які продуктів на це впливають, немає? Ні. Тоді одразу... Є продукти, які треба обмежувати при певних видах каменів. Тоді одразу питання. Юлія Романюк написала під трансляцією у Фейсбуці. Чи існують препарати, що розчиняють камені у нирках? Чи єдиний вихід – це оперативне втручання? Питання складне. Питання складне. Проблема до кінця не вирішена. Ну, декілька препаратів є. Але я б їх би не хотів би озвучувати, знаєте, на широкий загал, не знаючи конкретної ситуації, тому що це з цього можуть скористатися інші люди. Так, звісно. І це може призвести якраз до шкоди, а не користі. Ми завжди рекомендуємо в першу чергу звертатися за допомогою до спеціалістів, до лікарів і ні в якому разі не займатися самолікуванням. І мій досвід показує, що вони ефективні. Але це, я так розумію, коли камінь якийсь невеликий, якщо йдеться про більші утворення, то вже подібні препарати навряд допоможуть. Ви відповіли самі на своє питання. Так воно є. Ну, максимально описано, значить, що літотрипсія, тобто дроблення камені внаслідок прийому лікарських засобів, це так, до 2 см. Угу. До 2 см. Так описано. Хоча я в цьому, треба сказати, сумніваюся. Але 1 см бачив і не раз. А от є така процедура під назвою дроблення каменів, так? От вібрацією ззовні, тобто фактично оперативного втручання в даному випадку не потрібно, наскільки я розуміюся в цій процедурі. Але чи не шкодить подібне нирці, якщо на неї ось так от діяти ультразвуком ззовні? Знову ж таки, складне питання. Всі ліки мають... Так би мовити, позитивну дію і негативну дію. Ну, на щастя, негативна дія дуже рідко буває. Ну, я бачив одну десь на 2000 випадків. Це, до речі, був медпрацівник. Але воно нічим поганим, слава Богу, не закінчилося. Там утворилася гематома, такий плащевидний під капсулою крововили, і вона сама розсмокталася. Тобто... Практично не буває, ну, теоретично допускаю, що вони можуть бути, якісь побічні ефекти. Ну, треба розрізняти, що літотрипсія буває різною. Літотрипсія, літос, трітос, значить, це дроблення камені. Вона буває дистанційна, тобто, коли через лінзу, значить, фокусується ультразвуковий промінь, який проходить через тканини тіла. Тобто сантиметр, там може бути 5-10. Угу. Це дистанція до каменя. А буває ще так звана контактна літотрипсія. Контактна літотрипсія – це випромінювач ультразвуку, стоїть якраз на камені, і безпосередньо туди здійснюється оцей вплив. Ну, для цього вже, наскільки я розумію, потрібне оперативне втручання і безпосередньо контакт. Взагалі-то так. Плюс там ще треба і візуальний контроль. Я ці речі бачив і в Німеччині в тому числі, і в нас таке практикується. Тут менше побічних дій, хоча вони теоретично завжди можуть бути.
От, ну, процедура дуже ефективна, виглядає як чудо. От на моніторі, так я сам себе зараз бачу. Угу. От, так, ти бачиш камення, себе бачиш камення, ні, камінь сам себе не бачить, ти бачиш через оптичну систему. Лікар натискає педальку, і на очах воно, ну, розсипалось на порох і вимилося сечей. Ну, це чудо. Це чудо. Але це дуже добре, що не потрібно оперативних втручань. Звичайно, бо звичайно. Ніхто цього не хоче і завжди цього всі бояться. Ви ще згадували під час нашої розмови вже про таку, наскільки я розумію, досить таки складну хворобу, як ниркова недостатність. Поясніть, що це за процес, який відбувається в нирці. Ну, так, щоб наші глядачі зрозуміли, то популярно буду розказувати наступним чином. Ніщо в світі не проходить безслідно. Абсолютно. Навіть якщо ми ручку от зараз опустимо на стіл, вона відскочить, ми там не побачимо якогось сколу, але під мікроскопом все одно буде. Так от, результатом будь-яких захворювань стає зміна структури того чи іншого органу. Якщо в легенях це пневмосклероз чи пневмофіброз, якщо в серці це кардіосклероз, а в печінці це буде цироз. Ну, це так примітивно, можливо, поясню, а в нирка називається нефросклероз. Хронічна ниркова недостатність розвивається, може розвинутися, вірніше, внаслідок всіх захворювань нирок, будь-яких. Тут і гломерулонефрити, тут і пілонефрити, тут і така вроджена вада, як автосомно-домінантний полікістоз нирок. Це може бути результатом тої самої сечокам'яної хвороби і так далі, так далі, так далі. Цей перелік можна продовжити, як мінімум, назвати не менше, як 15 хвороб. Так, а що в цей момент відбувається? Тобто нирка гірше фільтрує кров? Ну, я не сказав на початку, як наші нирки виглядають. Значить, величина їхня в довжину – це 10-12 см, 5-6 в ширину і 3-4 в товщину. Коли розвивається корковий шар, власне кажучи, це те місце, значить, по периметру нирки, де найбільше сконцентровано нефронів, і де, власне кажучи, майже всі ці функції відбуваються, про які ми говорили на початках, він стає тоншим, зменшується. Нефрони заміщаються сполучною тканиною. Нирка в результаті стає меншою і, відповідно, перестає виконувати всі ті функції, про які ми говорили. Значить, спочатку в людей скарг взагалі нема ніяких. Значить, потім з'являється нічний сечоспуск. Це найраніша ознака. Це в молодих людей, бо в старшому віці там різні можуть бути причини. От, потім починається немотивована втома, задишка. Може розвиватися спрага. Був у нас пацієнт, який випивав відро води. До речі, тобто за 10 добу. Літрів за день? Навіть за ніч. Він живий, Богу дякувати. От, свербі шкіри. Можуть бути крововиливи на тілі. Такі синяки. От десь йшов, зачепився. За будь-що, легенько. За інших умов той синяк не утвориться, а так буде в цій ситуації далі. Нудота, блювота. Це щоб люди орієнтували, що це таке. Ну, про терміни розвитку хронічної ниркової недостатності говорити не буду. Вони в кожного різні. Але якщо у наших слухачів оці симптоми будуть, будь ласка, не сидіть вдома, а звертайтесь до лікаря. Вони вас в будь-якому випадку скерують туди, куди треба. Чи лікується подібна ситуація? Чи можна відновити, принаймні, роботу нирки? Хронічна ниркова недостатність, на жаль, не лікується. Але може призупинити, принаймні, зараз, можна. Секунду, так? Секунду. На жаль, не лікується. Вона має певну стадійність. Кожна наступна стадія, на жаль, коротше від попередньої. Фактори прогресування хронічної хвороби нирок, і в тому числі хронічної ниркової недостатності, вони встановлені вже. Це та сама анемія, недокрів'я. Це та сама артеріальна гіпертонія, тобто тиск треба в певних межах тримати, те, про що ми говорили, контролювати тиск. Далі, треба впливати на рівень холестерину,
От якщо кардіологи кажуть, що в них цільовий рівень холестерину у крові 5,2, ну, правда, позиції зараз переглядаються, то в нефрологів рекомендації інші. У нас холестерин має бути ще менший, тобто не більше як 4,8 мілімоля на літр. Далі, треба контролювати діяльність прищитовидних залоз. Це ті, які регулюють фосфорно-кальцієвий обмін. На жаль, вторинний гіперпаратіреоз, ну таке розумне слово, на жаль, він не має жодних клінічних проявів. Просто треба пам'ятати лікарю, що він може бути при нирковій недостатності. І от коли ми про це думаємо у наших пацієнтів, то ми зазвичай попадаємо з ймовірністю на 98%, ми її діагностуємо і рекомендуємо відповідне лікування. Далі, ще один з факторів прогресування – це гіперурікемія, це підвищений рівень сечової кислоти в крові. Інколи він проявляється, до речі, тими самими нирковими каменями, уратними, інколи тільки так званим сечовим сольовим діатезом, коли каменів немає, а інколи подагрою, а інколи комбінацією всіх цих речей. Тобто ще треба контролювати рівень сечової кислоти в крові, не плутати з сечовиною. І впливаючи на ці фактори, можна пролонгувати як мінімум удвічі тривалість існування ниркової недостатності, тобто життя з нею. Зрозуміло. Я нагадаю ще раз нашим глядачам, що вони можуть телефонувати до нас до студії за номером, який ви бачите на своїх екранах, 0800-40-00-12. Усі дзвінки на цей номер абсолютно безкоштовні на всій території України. А ось далі пропоную продовжити про ще одне із правил, яке ви називали, це що стосується надмірного вживання ліків. Це теж негативно впливає на нирки і їхнє здоров'я. Про які саме ліки йдеться і, ну, зрештою, в якій кількості? Стосовно кількості важко відповісти, але група практично одна. Це так звані нестероїдні протизапальні засоби. Це і старий індометацин, це той самий ібупрофен або нурофен. Далі, це моваліс, це ортофен українського виробництва, ну, може, я так з нальоту всі їх не назву, але це препарати, які люди дуже широко використовують для лікування будь-якого больового синдрому. Тобто, це тільки цих стосується. Всі решта ліків, вони не впливають так, як от я, наприклад, раніше вважав, що кожну таблетку, яку я п'ю, вона все ж таки десь там якийсь вплив на нирки має. В основному тільки ця група. Є ще ряд антибіотиків, але вони не використовуються людьми так масово. І слава Богу, це так звана група аміноглікозидів. Гентаміцин, канаміцин, який знятий з виробництва, там і наступні генерації. Вони можуть давати, можуть, але це не значить, що в 100%. Це може бути один випадок десь там на тисячу випадків. Є ще такі препарати, тут вже, напевно, безпосередньо вони стосуються нирок, але їх так в народі називають сечогінні. Тобто десь там в якомусь випадку лікар їх може прописати. Чи вони так само можуть негативно впливати на нирки, чи це все ж таки от той препарат, який навпаки дозволяє їх швидше очистити? Цікаве запитання. Ну, сечогінні засоби використовуються, але в основному для лікування серцевої недостатності, а не нирок. Вони використовують, тобто до нирок навіть не дуже стосуються. Вони використовуються, але значно рідше, ніж при серцевій недостатності. Значить, ми їх використовуємо в тих випадках, коли треба зменшити або ліквідувати набряки з одного боку, а з іншого боку тоді, коли, як ви кажете, завести нирки, ви вживали таке слово, а на нашій мові це називається стимулювати діурез. Ну, якоюсь мірою ви десь і правильно сказали, що дати імпульс, щоб завести. Тоді завести нирки – це одне, а інше ще люди кажуть, що от, ну, нирка може призупиняти свою роботу, зупинятися і так далі. От це в яких випадках взагалі може відбуватися? Або ще по-іншому – відмовила нирка? Ну, люди тут, мабуть, плутають дві речі. По-перше, дуже часто вони не знають про те, що в них була хронічна ниркова недостатність. Дуже часто. Я вам так по пам'яті можу сказати, що в нас через відділення
проходить приблизно 680-720 пацієнтів за рік. У нас відділення невелике. Більше половини пацієнтів – це пацієнти, які мають хронічну ниркову недостатність того чи іншого ступеня. Дуже часто буває так, що люди або не знали, що в них є хронічна хвороба нирок, і дійшли таким чином до кінцевої, до термінальної стадії, або вони знали, уникали, думали, а якось воно пройде, або я умру і так. Тобто не лікувалися? Не лікувалися. Це ментальність наших людей. Але, на жаль, коли настає та ситуація, яку я тільки що описав, тоді людині дуже недобре, і вона тоді змінює думку і вирішує, що, мабуть, треба пожити, і звертається до лікарів. І тут працює закон або правило Мерфі. Знаєте його чи ні? Ну, є такі закони. Ну, медики – це ті, кого ми клянемо, коли здорові, і єдині, на кого покладаємо надію, коли хворі. І от в таких випадках от пацієнти звертаються. Тобто, це випадки хронічної ниркової недостатності. Тепер, коли відмовили нирки, так би мовити, гостро. Ну, коли це буває? По-перше, ми там згадували одне з правил, що не рекомендується тривале перебування на спеці, особливо, коли жарко і коли людина не вживає достатньої кількості рідини. Це можлива ситуація. Таке буває, але рідко. Далі, зазвичай це отруєння різними отрутами. Промисловими. Або які використовуються там в сільському господарстві, я вже теж згадував, для обробки картоплі. Да. Далі, був у нас випадок з Луцького району, але це давній випадок, десь років йому, тому випадку 25-30, коли двоє людей, це батько і син, фермери, тільки починався фермерський рух, і вони протруювали зерно нітрозоамінною сіллю, і в обох розвинулася ниркова недостатність. Не знаю, чи живі, але обоє пішли на лікування програмним гемодіалізом. Далі. В 90-ті роки люди, ті, хто любив зловживати алкоголем, так от вони і зловживали ним. І був у нас колись в лікарні пацієнт, в якого сироватка крові була голубою. Він напився морілки, і вона, значить, була в високій концентрації в крові. Ну от і плазма, вона має такий світло-жовтий колір, а вона в нього була голуба. Далі, не так давно консультував пацієнта в кардіологічному відділенні. Ні з того, ні з цього розвинулася ниркова недостатність. Як не допитували, в тому числі і прямо ставили запитання, чи можливо щось вживали, не вживали, заперечував. Але через день своєму лікуючому лікару відкрився, розкрився і сказав, що випив флакон тройного одеколона. Бо не міг стриматись, так хотілося. Я зрозумів, тобто люди самі собі шкодять відповідно, да. І можуть виникати такі труднощі. Але от ми говоримо про нирки як про парний орган. Вони одразу хворіють одночасно разом? Чи це може, наприклад, трапитися з однією ниркою, а людина житиме з однією? Стосовно того, чи можна жити з одною ниркою, можна. Ми в популяції взагалі не знаємо. Але згідно з німецькими даними, в популяції кожен 15-й живе, ходить з одною ниркою і не знає, що вона в нього одна. Так вродився. Нирки – чого парний орган? Тому що важливий орган. І природа, так би мовити, продумала дубляж. Це дублююча система. Це так, на всякий випадок. Далі. При запальних захворюваннях імунокомплексного, чи, так скажімо, імунного генезу, такі як гломерулонефрити, далі, хвороби сполучної тканини. Там зазвичай страждають обидві нирки. Одна нирка буде страждати при сечокам'яній хворобі, якщо вона з одного боку. Буває інколи, що і з двох боків ті камені утворюються. Запальний процес бактеріальний, теж зазвичай він односторонній. Тобто варіанти різні.
Зрозуміло. Ви ще також згадували і про гемодіаліз, який, зокрема, вже доводиться фактично проходити людям, які мають гостру ниркову недостатність або будь-яку ниркову недостатність. Як цей взагалі процес відбувається? Адже нирки, як ми говорили на початку, кожні 5 хвилин очищують всю людську кров. І 400 разів роблять це за добу. А гемодіаліз людина проходить там раз в якийсь період, раз в декілька днів. Чи цього вистачає для людського організму? Ну, по-перше, люди ще не зробили таку запасну частину, як нирка. Хоча тут йдуть роботи. Ще в 2003 році була стаття американська, називалась «Tissue Engineering in Kidney Disease». Тобто тканинна інженерія при захворюванні нирок. І там була публікація про те, що вони, здається, в Массачусетсі виростили з допомогою стовбурових клітин, виростили нирку щура. Ага. Тобто іде такий напрямок. Не можна поки що нічого придумати. Машина не може працювати 24 години. І десь з початку 20-го століття почалася розробка так званої штучної нирки або гемодіалізу, тобто гемодіалайзіс, очищення крові. Слава Богу, що ця технологія і в нас існує, бо колись при Союзі це був тільки Київ. От зараз у нас в області 8 центрів гемодіалізу. В нас в області потрібно віддати належне нашому керівництву. От, і попередньому, першим піонерам, це Павлу Івановичу Віцяку покійному і Стефанії Петрівні Костик, бувшого головному лікарю міської лікарні. Це вони були піонерами. Піонерам завжди важко. От, а зараз вже маємо 8 центрів гемодіалізу. Вони максимально наближені до людей, до місця проживання людей. Якщо говорити про Київську область, там ще донедавна було тільки 3 міста, де був гемодіаліз. Це Київ, Васильків, Біла Церква. І тільки в Броварах 3 роки тому відкрили. Ага. Значить, як ця процедура виглядає? Ну, по-перше, треба сформувати так званий судинний доступ. Тобто, щоб було місце, звідки забирати кров на очистку. Морфофункціональну одиницю, нефрон або нирки, так скажемо, в цілому, там заміняє така річ, яка називається діалізатор. От, на жаль, не вдалося нам сьогодні продемонструвати там фільм чи слайди. Ну, може, це тема буде наступного разу. Значить, це треба кудись під'єднатися до артерії, пропустити через систему трубок на апарат, на цей діалізатор, і по іншій системі трубок має повернутися кров назад. Для цього формується так звана артеріовенозна фістула. Ну, іншими словами, свищ. Значить, це штучний, артифіціальний. Це артерія вшивається в вену. Зазвичай на неробочій руці, на передпліччі, правші на лівій, в лівші на правій. Вона має сформуватися. Тобто все має загоїтися, шви мають бути зняті, вона має розширитися до певного об'єму, щоб можна було достатньо взяти крові на діаліз. Процедура зазвичай триває 4 години, зазвичай це 3 дні на тиждень, зазвичай одному пацієнту протягом року треба 256 сеансів гемодіалізу, зазвичай. Чи вистачає ось цього сеансу раз на 3 дні, чи там тричі на тиждень, для того, аби почуватися? Від цього вистачає абсолютно. Ну, не може людина совати на собі таку величезну машину. Хоча не так давно, по-моєму, на протязі останнього місяця була публікація, що американці створили дуже компактну штучну нирку. Я бачив і фотографію, але ще не читав відгуків про те, як вона функціонує. Тобто в масовому використанні ще таких ще приладів не було. Немає. Був ще телефонний дзвінок від глядачки, вона запитувала про кісту в нирці, наскільки я зрозумів, і вона запитує про те, чи можна із нею далі жити, чи можна її якось пролікувати, якщо без оперативного втручання. Питання цікаве. Значить, по-перше, треба знати,
яких розмірів та кіста і де вона розміщена. Значить, помічено, що кількість кіст збільшується з віком. Яким чином зазвичай вони виникають? Зазвичай. Це коли не обумовлені якимись спадковими речами. Людина на протязі свого життя переносить якісь такі недіагностовані, безсимптомні запальні процеси, там локальні, вона не відчуває і ніхто про це не знає. Каналець закривається білковими циліндрами, а продукція сечі йде і надувається той каналець як балон. Угу. Як повітряна куля. От таким чином зазвичай утвориться кіста. Це зазвичай. Мають значення великі кісти, а великими вважається більше 6 сантиметрів. І якщо вони мають схильність до якихось там запалень, не дай Бог нагноєнь, і ще має місце їхнє розташування. Якщо вони розміщені в ділянці воріт нирки, в районі синуса нирки, а там є три важливі структури – ниркова миска, ниркова артерія, ниркова вена і плюс четверта – нерв. Значить, можуть бути болі, можуть виникати якісь порушення кровотоку в тому місці і може наступати здавлення ниркової миски або сечовода, значить, отою великою кістою, і зрештою призводити і до запалення, і до утворення каменів. Але я правильно зрозумів, що проблему несе саме кіста, яка має розмір більше 6 сантиметрів? Зазвичай так. Тобто, якщо вони менші, то з ними цілком можна жити, і якщо не утворюються там ніякі запалення, то можна. Це не шкодитиме нирці. Можна. Зрозуміло. Ще питання тоді наступне, це безпосередньо про коронавірус. Ми з вами попередньо говорили перед ефіром, що це все ж таки впливає і на нирки безпосередньо. Як це відбувається? Чи це безпосередньо від вірусу, чи вже внаслідок препаратів, які ми вживаємо для лікування від цієї хвороби? Чітко дати відповідь на це питання я, мабуть, не зможу. І, мабуть, ще науковці не дали. Але наука, медицина взагалі це наука, яка вивчає причинно-наслідкові зв'язки. Достатньо багато пацієнтів, які мають ниркову патологію, вони перенесли коронавірус. І всі вони приймали відповідне лікування. І лише деякі з них померли. Деякі. На жаль, такі смерті є. Є декілька померлих осіб з трансплантованою ниркою. Є декілька осіб, які мали передіснуючи вже хронічну хворобу нирок. А є такі пацієнти, в яких хвороба нирок розвинулася внаслідок коронавірусу. І взагалі особи, які перенесли коронавірус з нирковою хворобою, вони мають якби гірші трохи шанси, на жаль. Тому я закликаю не сидіти вдома, а своєчасно звертатися до медиків. Бо, знову ж таки, правило Мерфі. Чи допомагає в даному випадку вакцинація як можливий захист від хвороби? Питання цікаве. Я б сказав би банальне. Була вже не одна епідемія. І всі епідемії були подолані шляхом локалізації вогнища, раз, далі, дотриманням протиепідемічних особистих якихось заходів, третє, вакцинація. Теперішні вакцини антикоронавірусні, ясно, що вони створювалися швидко, бо треба, бо масово люди хворіли, і вакцинуватись однозначно потрібно. Люди звертаються, невідомо чому бояться, невідомо чому. Можливо, трошки завдяки нашим засобам масової інформації. Напишуть, то там така побічна дія, в такій-то країні така-то побічна дія, там, не дай Бог, хтось помер. Це одиничні випадки, а рятуються мільйони. Протипоказ є один. Згідно інструкції і нашого МОЗу, алергічна реакція на перше введення вакцини. Вакцинуйтеся. Бо ще рік назад один ізраїльський лікар казав, а нащо вам вакцина? Коли в нас в Україні всі кричали, дай вакцину, ми будемо вакцинуватись. Ваше, каже, ніхто вакцинуватись не хоче.
На жаль. Влітку всі ходили без масок. Зараз добра половина в засобах, транспортних засобах громадських їздять без масок. Ну, треба змушувати, треба заставляти, щоб ходили в масках. Тепер, слава Богу, пішли нарешті вакцинуватися. Коли почитали статистику, 18, 20, 22, 26 тисяч захворівших за добу. Гаразд, трошки ми відійшли від теми. Ще про трансплантацію запитаю. Ви говорили про те, що іноді це доводиться робити вже от в крайніх випадках. І, наскільки я розумію, у світі це досить таки поширена операція, саме трансплантація нирки. Чи може подібне з'явитися і в нас тут, в Луцьку? Може і потрібно. Треба віддати належне ковальчанам, воно в них з'явилося ще в минулому році. Значить, мусить бути якась певна сміливість, десь треба подолати стереотипи і рушити вперед. Стосовно потреби трансплантації, і чи в окремих випадках, вона дуже часто потрібна. Розрізняють декілька видів так званої замісної ниркової терапії. Це програмний гемодіаліз, тобто штучна нирка, про яку ми говорили. Це трансплантація нирки, взагалі це ідеально було б. Трансплантація нирки. Ну і ще один вид, це так званий перитоніальний діаліз. Трансплантація нирки – це ідеально. Тому що людина отримає орган, який в неї з різних причин перестав функціонувати. І як сказали мені двоє пацієнтів, після трансплантації ви не уявляєте, яке це щастя після пересадки попісяти на унітаз. Тому що коли людина йде на діаліз, то там через певний час зменшується виділення сечі, а потім зовсім зникає. Тобто людина почуває себе абсолютно нормальною, такою, як всі. Це раз. Людина не прив'язана тоді до тих обов'язкових сеансів гемодіалізу. Нікуди не треба їхати. Єдине, що такі люди, принаймні поки що, повинні приймати пожиттєво так звану імуносупресивну терапію. На Волині вона вже є і буде в місті Луцьку. Повним ходом йде підготовка. Повним ходом. Тобто буде трансплантація і в Волинській обласній лікарні? Буде. Ще останнє питання під час нашого ефіру. Це про те, до кого потрібно звернутися, аби от перевірити власне здоров'я нирок, які аналізи потрібно здати і яке дослідження необхідно пройти. Там УЗД, МРТ чи що? Починати треба з сімейного лікаря. Раз, якщо у вас є якісь сумніви, лікар, я впевнений, що призначить загальний аналіз крові, аналіз крові на рівень, на концентрацію сечовини креатинину і загальний аналіз сечі. Зазвичай цього достатньо. Якщо виникають якісь сумніви, достатньо зробити так зване ультразвукове дослідження нирок. Його абсолютно достатньо. Воно дає уявлення про наявність органу, тобто нирки чи нирок, одна чи дві, далі розміри, як вони функціонують. Це можна зробити. А масово бігти всі на КТ, на МРТ – це безглуздо. Я зрозумів. І останнє питання вже точно про те, як до вас потрапити на прийом. Дуже часто це наші глядачі запитують, як це зробити. Технічно це виглядає наступним чином. Іде реформа, значить, все йде зараз через електронну базу, НСЗУ. Звертається людина до сімейного лікаря, видається електронне направлення. І з тим електронним направленням звертається людина до нефролога в обласну клінічну лікарню. А якщо не просто до нефролога, а вже безпосередньо до Віктора Дорецького? Відповідь на це питання дати поки що не можу. Людям пояснюю. У нас в штаті 5 лікарів. Угу. Троє молодших працює в інфекційному госпіталі. Тобто, як наші люди кажуть, спасають від ковіду. І на господарстві, тобто в відділенні і в поліклініці нас залишилось двоє. Це Василь Васильович Голодинський і я. І ми не знаємо, хто коли піде на прийом. От виручаємо один другого. Тобто в поліклініку до вас в кабінет. Який це кабінет? 127-й. 127-й кабінет. Але все робиться через електронне направлення. Пояснюю, чому. Люди будуть мати бонус. Тому що, якщо є електронне направлення, при його наявності, лабораторне обстеження безкоштовне. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали. Ми не геть усе із запланованого встигли обговорити, тому сподіваюся, що ще зустрінемося і поговоримо більш детально про деякі аспекти, що стосуються здоров'я нирок.
Дякую вам, що запросили. Перше, що я почав, чому виникла потреба в запрошенні мене. Я думаю, дійсно, що це не остання розмова. Нам треба дуже довго балакати про ниркову недостатність. Дуже довго. Я думаю, що ще зустрінемось. Дякую ще раз вам. І як і вам, так і нашим глядачам бажаю лише міцного здоров'я. Ну і нагадаю про те, що наша програма «Телемедицина» виходить щопонеділка увечері на 12-му каналі. Тож приєднуйтесь вже наступного тижня. До зустрічі.